Доброго ранку. Дякую, що прокидаєтесь разом із нами у прямому ефірі на телеканалі АТР. Ранкова програма «Саба». І для вас у цій студії працюю я, Інна Завоюра. З гостями моєї студії будемо говорити про важливі та актуальні події, що відбуваються в Україні та світі. І ефірну цю годину будемо розпочинати із розмови з першим моїм гостем, військовим журналістом Олексієм Годзенком. Доброго ранку. Вітаю, колего. І будемо одразу розпочинати із такої новини. Таємні перемовини за зачиненими дверима, що тривали майже 4 години. У Мінську відбулася таємна зустріч радників президентів Нормандської четвірки. Про що говорили, достеменно допоки невідомо. Але є інформація, що могли обговорити ситуацію на Сході у контексті обміну заручниками. Також відомо, що станом на сьогодні українська сторона готова обміняти 306 затриманих бойовиків на 74 наших співвітчизники, яких досі утримують на Сході. Отже, пане Олексію, по-перше, яке у вас взагалі може бути очікування від цієї зустрічі? І якщо говорити про обмін обмін заручниками, як ви думаєте, коли врешті це може відбутися? Адже багато вже місяців ми чекаємо, але досі жодного звільненого українця ми ще не побачили. Ну, насправді вже не перший день, не перший тиждень, не перший місяць обговорюється ось цей так званий великий обмін. Скоріш за все, за моєю інформацією, це може бути під Новий рік, тобто в будь-якому випадку буде обрана якась така сакральна дата, святкова, тому що терористи, вони... Якщо будуть відпускати наших заручників, вони 100% будуть це роздувати, показувати, які вони псевдодемократи, які вони молодці, як вони хочуть миру і якогось свого конченого руського міра, і показувати, які вони молодці. Щодо кількості заручників... Таке поняття, так, співвідношення дуже теж так цікаво. Ні, якщо говорити про співвідношення, один український боєць вартує мільярда сепарів, але дуже добре, що хоча б 70 наших хлопців, можливо, повернуться додому, хоча їх насправді набагато більше. Тут ще питання в чому? Полонені сепаратисти в українських буцегарнях, вони чітко зафіксовані, записані, йдуть якісь суди. А скільки українських воїнів сидить, образно кажучи, на підвалі СБУ Донецька, достеменно невідомо. І дуже часто ці цифри перевищують те, що називають в Мінську, в рази. Якщо говорити про всі ці обміни, дуже часто українська сторона наголошує на тому, що саме бойовики намагаються це зривати. На вашу думку, чому? Для нас кожен, як ви наголосили, кожен українець – це дуже добре. І слава Богу, що повертаються. Чому вони так? Ну, по-перше, їм це дуже часто невигідно, тому що це дуже багато з полонених бойовиків. Це не українські шахтарі, а якісь шахтарі на ім'я Тагор. І факт визнання того, що у нас в полоні сидить росіянин, громадянин Російської Федерації, котрий воює за так звану ДНР, це визнання участі російської сторони у конфлікті на сході України. Ну, ось тому приблизно така ситуація. Ну, також цікаво, що ситуацію на Сході всі обговорюють, все міжнародне співтовариство, але і досі, так, ось вже тривалий час. В серпні була запланована зустріч на найвищому рівні Нормандської четвірки. Нагадаю, це Україна, це Франція, Німеччина та, врешті, Російська Федерація. Але досі ніяких зустрічей на рівні президентів не відбувалося. Ну, мається на увазі десь протягом цього року, в другій половині. Але відбувалися телефонні розмови. На вашу думку, чому не можуть зібратися і врешті вирішити щось із цим? Адже багато, знову ж таки, хто наголошує і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі, що якщо Росія захоче, то спокійно, в принципі, буде вже скоро і на Донбасі.
Проблема в юридичному розумінні того, що відбувається на сході України. Війною ми це не називаємо, світ це не називає війною. Це називається якось так дуже дотично якоюсь там агресією, якоюсь там чимось. Росія, власне, так само як ось цей корінний український Шахтар Тагор, якщо вона приймає участь у таких заходах, вона відповідно так підморгує і каже: ну так, це я воюю. І насправді, взагалі, сам факт у 21 сторіччі війни практично в центрі Європи це питання дуже складне. Ми живемо в дуже бюрократичному зараз світі, в бюрократичній країні, поруч бюрократичний ЄС і бюрократична Російська Федерація. І відповідно, якщо збираються президенти і сторону бойовиків відстоює Володимир Путін, ну, він бере і каже: так, я розпочав цю війну. Ми з вами це знаємо, весь світ це знає, але в юридичній площині цього було б достатньо для Гааги отак з головою. Я думаю, що саме через це не можуть зібратись ось в такому форматі, як ви кажете. Ну, також цікаво, багато хто говорить про мінський формат, про зустріч нормандської четвірки. Але, приміром, ще позаминулого тижня міністр внутрішніх справ України вирішив чомусь, Арсен Аваков вирішив чомусь міжнародні питання коментувати, наголосив на тому, що мінський формат, він не є дієвим. Наголосив на цьому і каже, необхідно шукати новий формат. На вашу думку, що це має бути? Який формат? Кого залучити? Ще нам? Ну, Арсен Борисович – людина, яка любить коментувати те, що йому не варто було б коментувати. Він любить наплювати на закони. Пане Олексій, вибачте, що у вас буквально на кілька хвилин перерву. У нас термінове телефонне включення щодо ситуації у зоні проведення антитерористичної операції. За минулу добу зафіксовано 35 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. У випадках, коли обстріли противника становили безпосередню загрозу життю і здоров'ю наших воїнів, вони відповідали противнику вогнем із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Внаслідок ворожих обстрілів 4 українських військовослужбовців зазнали легких поранень, ще один отримав бойову травму. А з нами на телефонному зв'язку нині речник прес-центру штабу АТО, пан Василь Лабай. Доброго ранку. Вітаю вас. Отже, пане Василю, скажіть, будь ласка, щодо ситуації в зоні проведення АТО, де було найгарячіше? Хочу наголосити на тому, що понад 10 обстрілів були минулої доби здійснені противником із використанням мінометів різних калібрів. Обіг позицій українських захисників бойовиками випущено більше 130 мін. Традиційно левова частка випадків застосування загарбникам зброї проти українських захисників відбулася за темної пори доби. Зокрема, на Луганському напрямку ворог активізувався із настанням сутінок. З мінометів різних типів противник неодноразово вів вогонь по наших оборонних укріпленнях в районі Трьохізбинки, Кримського, Новотошківського, Травневого і Зайцевого. Окрім того, біля цих населених пунктів, а також неподалік Лозового, Новоолександрівки, Світлодарська і Луганського окупанти інтенсивно застосовували гранатомети різних типів і легке піхотне озброєння. На Донецькому напрямку найбільша інтенсивність ворожих провокацій спостерігалася в районі Авдіївки. Тут ще у першій половині доби противник впродовж 4 годин обстрілював українських воїнів з гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Окрім того, під вогонь з мінометів і піхотного озброєння потрапили позиції Збройних сил України довкола Пісків і шахти Бутівка. У бік цих опорних пунктів загарбники випустили понад 4 десятки мін. В вечірню пору незаконні збройні формування відновили обстріли з гранатометів, великокаліберних кулеметів по захисниках Авдіївки, Кам'янки і Красногорівки. На Приазов'ї бойовики ще зранку випустили 10 мін 82-го калібру по оборонцях Чермалика, а по обіді зі 120 мм мінометів та легкого піхотного озброєння вели вогонь по захисниках Гнутового. З гранатометів ворог обстрілював наші опорні пункти біля Широкіного, а зі стрілецької зброї оборонні укріплення неподалік Старогнатівки та Мар'їнки. Як ви вже повідомили, загалом за минулу добу зафіксовано 35 порушення режиму припинення вогню з боку окупантів. Внаслідок ворожих обстрілів 4 українських військовослужбовців зазнали легких поранень, а ще один отримав контузії. Усіх бійців доправлено до військово-лікарських установ та надано невідкладну медичну допомогу, їхньому життю ніщо не загрожує.
Вчора останній обстріл завершився близько півночі, і відтоді вздовж лінії зіткнення до теперішнього часу спостерігаємо затища. Така інформація з району проведення антитерористичної операції. Студія. Пане Василь, Пане Василю, що в вибачте, районі будь ласка. Гладосового Травневого? Це військовий журналіст. Він нині у нас у студії хоче поставити вам запитання. Тож, Олексій, прошу. Отже, пане Василь, дуже було гаряче останні кілька діб в районі Гладосового Травневого. Що там зараз відбувається, за вашою інформацією? Ще раз повторіть питання, дуже погано. Що відбувається зараз в районі Гладосового Травневому, напрямок на Гольмівське? Ну, зараз я вже повідомив, що від опівночі до теперішнього часу спостерігаємо затища, і в тому районі також. Вчора в районі Травневого були обстріли з боку бойовиків. Тож, пане Василю, дякую вам за інформацію. Ось такі новини маємо із зведення прес-центру штабу антитерористичної операції. Тож, пане Олексію, ми трошки перервали нашу з вами розмову. Давайте щодо ось якраз про те, що відбувається. Давайте продовжимо про мінський формат, і далі ми вже по ситуації, про ситуацію в зоні АТО. Добре? Тож хотілося б від вас почути, що нам необхідно змінювати. Отже, ми закінчили говорити про пана Арсена Авакова. Я говорив про те, що Арсен Борисович періодично коментує те, що він, як на мене, не мусив би коментувати. Іноді він там може собі дозволити наплювати на презумпцію невинуватості і так далі. І мені здається, що не на рівні МВС, не на рівні міністра внутрішніх справ це має вирішуватись. У своєму спілкуванні з колегами, у своєму спілкуванні з військовими експертами, з військовими, все частіше ми сходимось на тому, що вирішення питання війни на Сході є все ж таки силовим. Тобто атака, знищення супротивника, зачистка тих деструктивних елементів, котрі там наразі знаходяться. Це мається на увазі і люди, які приїхали побивати українців за гроші, і місцеві, які, власне, цим і займаються. Але, знову ж таки, проблема в тому, що наші військовослужбовці, вони використовувати зброю не мають права тільки у випадку великого загострення. Тобто, що у такому випадку робити? І знову ж таки, ми почули буквально щойно речника прес-центру штабу АТО, продовжуються обстріли по всіх напрямках, б'ють активно по позиціях сил антитерористичної операції. Як ви це все можете прокоментувати? Ну, ось дивіться, яка ситуація. У нас вже фактично 2 роки дана команда, грубо кажучи, не стріляти, не агрити супротивника. І щодня ми чуємо, як там 3 українців загинуло, 5 поранені, якийсь місцевий підірвався на розтяжці, як це було позавчора, і так далі. І відповідно ми нікуди не рухаємося, якщо ми зараз не беремо там Гладосове, Травневе, там і позиції 95-ї бригади. Але все одно кожен день приходять похоронки, кожен день ми ходимо в госпіталь здавати кров для чергового українського пораненого. Відповідно, треба все ж таки дочекатись, якось, можливо, натиснути, щоб український політикум, можливо, світовий політикум дав добро на атаку, на зачистку. Те, про що я говорю. Це зрозуміло, це будуть жертви. Який результат? Да, от що в ітозі буде, на вашу думку? Який результат далі буде? Це війна розпочнеться? Що далі? В будь-якому випадку будуть жертви, будуть великі жертви. Проте за останні 2 роки у нас рідкісний день без загиблого українського бійця. Вони все одно є. І бійці, котрі там сидять, з якими я спілкуюсь, вони часто густо не розуміють, що вони там роблять. Тому що людина приходить в армію, захищати свою країну, йому дають форму, йому дають автомат і скажуть, отут стій, і все. Люди не мотивовані наказами вищого керівництва країни. Люди часто зараз мотивовані хорошою зарплатою в 18 тисяч. Люди часто на патріотизмі йдуть, але цього все менше. Якщо навіть спілкуюсь із тими, хто вже відслужив в АТО, хто воював рік, 2, 3 і зараз на гражданці, вони кажуть, що якщо мені зараз мій комбат подзвонить і скаже, що у нас через тиждень атака, я кину родину, кину друзів, кину роботу, прийду і піду з вами на Донецьк, на Горлівку, на Луганськ.
Проте цього немає. Відповідно, ми чекаємо те, про що також часто говорять, що зараз буде якесь переформатування так званої антитерористичної операції. Можливо, видадуть все ж таки якусь санкцію на все ж таки йти вперед і нищити ворога. Щодо, ось ви згадали переформатування того, що відбувається на Сході. Офіційно ми це називаємо антитерористичною операцією, між собою ми називаємо це війною. Натомість наступного тижня пленарного у Верховній Раді України планують розглянути законопроект щодо збереження суверенітету над окупованими територіями Російської Федерації, над окупованими територіями України, які окупувала безпосередньо Російська Федерація. Зокрема, йдеться про те, аби вже на законодавчому рівні визнати Росію країною-агресором, а ті території, зокрема Донбас та Крим, окуповані і окуповані саме Федерацією. Отже, пане Олексію, на вашу думку, ось така законодавча ініціатива, профільний комітет вже рекомендував парламенту голосувати. По-перше, чи не збирається більшість голосів, на вашу думку? І дуже цікаво, йдеться про те, що нібито це буде називатися як оборонна війна. От хотілося б від вас почути, ось ця вся термінологія. Це знову ж таки просто таки щось сказати і нічого не робити. На вашу думку, які взагалі наслідки цього документу можуть бути? Ну, з моєї точки зору, цей документ є юридичним нонсенсом, тому що інша держава не визнається агресором законодавчо. Держава визнається агресором наступним чином. Скажімо, виступає президент по телевізору, каже, Росія – агресор. В законі це не може бути прописано. Проте сам факт ось намагання прийняти схоже рішення, це, ну, як на мене, частина проукраїнських справді в душі політиків. Вони шукають якусь юридичну підставу взяти і вломити ворогу. От якось так. Хоча де юре, як на мене, це нонсенс. Якщо говорити за цей законопроект, визнається Росія на законодавчому рівні країною-агресором. Нам це необхідно? Чому тільки зараз? Чому раніше це не зробити, коли тільки перші кроки анексія Криму розпочалася? Мені важко казати, я не геополітик. Ні, чому ось на вашу думку, ви буваєте в зоні проведення терористичної операції, спілкуєтесь з військовослужбовцями, які безпосередньо мають свої думки. Хотілося б, зокрема, від вас почути, можливо, ви щось можете донести. Якщо репрезентувати думки військових, їм абсолютно все одно, юридично буде Росія агресором, фактично, чи ще якось. Їм головне, щоб їм дозволили взяти, грубо кажучи, і піти вперед. Або взяти і підігнати танки і арту. Оце їм важливо. А де юре, ну, я себе не вважаю настільки мощним геополітиком, щоб вирішувати, чи правильно так, чи неправильно так. Це справді вирішується на рівні найвищих політиків держави і навіть світу, я б сказав. Чи може бути змінена ситуація на Донбасі у тому випадку, якщо врешті Сполучені Штати Америки нададуть Україні летальну зброю? У нас немає великої проблеми у зброї, насправді. У нас є чим воювати, тим паче за 3,5 роки війни у нас танки тоді не заводились. Тобто є дуже така от цікава історія міста, тоді ще Артемівська, зараз Бахмута, коли місто стоїть довкола величезної танкової бази, і її окуповано. Довкола стоять терористи, а хлопці не можуть завести жодного танка. І змогли завести, там, здається, два, один їхав, інший стріляв, якось так, і там БТРом одним відбивались. От, зараз у нас все це на ходу. У нас зараз на ходу артилерія, у нас на ходу бронемашини і, скажімо, американський Джавелін, легендарний, про який всі кажуть, що нам потрібні Джавеліни, ну це не ультимативна зброя. Більше того, в Україні є ПТРК краще, ніж Джавеліни. Просто Джавелін це як от у вас планшет компанії Apple, там більша частина цього Apple, це ми платимо за назву. Так само Джавелін. Тож, пане Олексію, дякую вам за ваші думки, за цю розмову, дуже ґрунтовну.
А ми цю ефірну годину вже завершуємо свою розмову. У моїй студії сьогодні був присутній військовий журналіст пан Олексій. До зустрічі, дякую вам. А ви не перемикайте, будь ласка, наш канал, адже далі ще більше оперативної та дуже насиченої інформації ще попереду.